Ухвалення законопроєкту про всеукраїнський референдум, ну і власне про практику його реалізації. Хто буде, хто зможе ініціювати, які процедури матимуть пройти ініціатори всеукраїнського референдуму. Дуже цікава тема. Будемо звичайно стежити за ними і збиратимемо коментарі думок наших народних обранців, ну і зокрема спеціалістів із конституційного справа і права і так далі. Ну а зараз до ситуації на Донбасі. Вимушених переселенців з Донбасу в перше залучили до перемов тристоронньої контактної групи щодо окупованих територій на Сході. До складу політичної підгрупи української делегації увійшли представники Донецької області, журналісти Сергій Гармаш та Денис Казанський. Луганщину представлятимуть Вадим Горан, юрист, керівник міжнародної громадської організації «Луганське земляцтво» та лікар Костянтин Ліпстер. Як зазначив у Фейсбукові головний редактор інтернет-видання «Острів» Гармаш, цитую, «Ми, як представники ОРДЛО, проводитимемо консультації з нашою владою і погоджуватимемо або ж не погоджуватимемо її рішення щодо важливих для нас питань щодо Донбасу». Відомий блогер Денис Казанський наголосив, що про жодну консультаційну раду в цьому разі не йдеться. Ну і зараз з нами на зв'язку Сергій Гармаш. Пане Сергію, вітаємо вас в етері четвертого. Добрий день. Ну, отже, сьогодні обговорюємо, власне, ваше залучення до переговорів у тристоронній контактній групі. Розкажіть детальніше, які саме будуть у вас повноваження і чи є у вас вже пропозиції, з якими ви вже готові звернутися до нашого представництва в ТКГ? Мої повноваження оговорені в комплексі мер. Да? Тобто, согласно комплексу мер Мінських соглашень, а наша власть зараз избрала як стратегію, да, реалізацію Мінських соглашень, слава Богу, в собственній трактовці, а не в трактовці Росії. Так от, согласно комплексу мер, Україна обязана согласовувати і обсуждати з представителями ОРДЛО деякі вопроси, касающиеся политического урегулирования. Вот для того, чтобы представителями ОРДЛО не были так называемые министры ДНР и ЛНР, да, которые, по сути, являются представителями Украины, Украина ввела туда своих представителей, потому что ОРДЛО, я напомню, это отдельные районы Донецкой и Луганской областей Украины. Соответственно, только Украина может назначать легитимных представителей ОРДЛО. И с сегодняшнего дня... А сегодня уже состоялось первое заседание политической подгруппы ТКГ. С сегодняшнего дня уже в реальности есть не просто представители ОРДЛО, а есть представители ОРДЛО от Украины и представители ОРДЛО от России. Это новая, скажем, новая реальность и для России, и для ОБСЕ. Скажем, она еще будет утрясаться. Но мы уже вошли в переговорный процесс. Мы уже имеем свою позицию по каким-то вопросам конкретным. Естественно, мы будем консультировать нашу власть, я подчеркиваю, нашу власть действительно, а не вести переговоры с так называемым Донецком и Луганском по актуальным для нас вопросам, потому что если мы действительно планируем вернуть Донбасс Украине, то нам там жить, нам там участвовать в выборах. Соответственно, с кем еще, как не с нами, собственно, украинской власти согласовывать и обсуждать вот эти вопросы. Пане Сергію, а про що йшлося на сьогоднішній зустрічі політичної підгрупи? Ну і, власне, як виглядали ці консультації з вами з боку нашої української нашого українського представництва? Знаете, некорректно сейчас говорить о содержании политической подгруппы сегодняшней. У нас была договоренность, чтобы мы не комментировали этот вопрос, потому что завтра будет заседание непосредственно трехсторонней контактной группы, и там будут звучать доклады координаторов подгрупп. И нам уже нужно будет комментировать или можно будет комментировать после этого. А как проходило? Собственно, я так понимаю, как обычно, в условиях карантина. Да? То есть если до коронавируса люди собирались в Минске и обсуждали все эти вопросы, то сегодня мы сидели в кабинете министров перед большим экраном. С той стороны были представители российского МИДа и приглашенные им представители ОРДЛО. А с этой стороны сидели мы вместе с нашими представителями нашей делегации, главой парламентского комитета. Сегодня, скажем так, я не увидел особо конструктивной работы, поскольку для них наше вхождение было
ну, немножко шоковым, неожиданным, скажем так. Они еще не сориентировались, как себя вести, какую стратегию выработать. Поэтому, скажем так, разговоры велись вокруг каких-то общих вопросов. Ну, я думаю, что, судя по тому, как этот процесс шел 5 лет, то сегодня, может, был еще и более динамичный, чем обычно. Ну, і ви теж зазначаєте про те, що Росія як сторона конфлікту теж може запрошувати з окупованих тимчасово територій та зі своєї сторони. І от, власне, ті, хто мешканці, та такі, як ви, на території окупованій, будуть спостерігати за цим процесом. І, як ви пишете, буде співіснувати таке поняття, як зрада. Що ви маєте на увазі? Тобто, які тут процеси можуть піти, власне, на тій території? Не, я имел в виду, что после моего вхождения вот в этот процесс, у меня могут обвинять в зраде, поскольку все же понимали до этого момента, что речь идет о консультативном совете, да, где Россия предусматривалась как посредник, а предполагались консультации, собеседования с представителями оккупационных властей в Донецке и Луганске. Я подчеркиваю, что сегодня это абсолютно не тот формат. Мы не ведем прямого диалога с представителями оккупационных администраций. Россия не является посредником. Мы являемся полноценными представителями украинской делегации официальными, представляющими отдельные районы Донецкой и Луганской областей Украины. Так, тут формулювання абсолютно важливі, і ми їх почули. Пане Сергію, а яке ваше бачення? Виходячи з того, що ви будете консультувати українську сторону, і виходить, наші представники матимуть погоджувати, зокрема, і з вами, паном Казанським, своє бачення. Яке ваше бачення стосовно імплементації формули Штайнмайера, стосовно послідовності спочатку вибори, потім кордон, чи кордон спочатку, потім вибори? Які от ваші тут червоні лінії, ваше розуміння цих процесів? Я бы не пошел в этот процесс вообще, если бы мои взгляды не совпадали со взглядами того же Алексея Резникова, вице-премьер-министра, который, скажем так, курирует этот процесс. Мы общались, мы поняли, что наши взгляды во многом совпадают в большинстве вопросов. Что касается того, о чем вы говорили, естественно, выборы могут пройти только после закрытия границы и никак иначе. Что там вы еще спрашиваете? Что до змін до Конституции Украины? Щодо змін до Конституції України, скажімо так, Конституція України і так міняється в плані децентралізації, тому якщо формально виконують Мінськ побуквенно, да, і, скажімо так, говорити про якомусь особливому статусі, то, на мій взгляд, він може касатися якихось гуманітарних питань, але ніяк не політичних. То же саме касательно народної міліції, так називаємої. У нас вже є муніципальні міліції в Україні. Во Львові її можуть назвати как угодно, там, я не знаю, народные дружины, в Донецке она будет называться народная милиция. Главное, какие полномочия она будет иметь. Я считаю, что она не может иметь оружие, во-первых, и она может действительно патрулировать улицы вместе с представителями законной украинской полиции. Пане Сергію, ну і чи не боїтеся ви бути використаним українською владою, офісом президента, якщо люди з офісу президента почнуть просувати якісь ініціативи, які не відповідають, зокрема, вашому баченню територіальної цілісності і суверенітету України? Чи готові ви публічно про це заявляти, не знаю, виходити якось і говорити про це? Знаете, я давно как бы наблюдаю за Минским процессом и часто его комментирую. Но я понимаю, что войдя в процесс, я, во-первых, буду лучше понимать, что это за процесс, а во-вторых, я смогу на него влиять, а не просто гавкать со стороны. Поэтому я вошел. Я опасаюсь того, о чем вы говорите. Хотя сегодня у меня реальных, скажем, предпосылок для таких опасений нет. Я еще раз повторяю, мы встречались с Резниковым, с Ермаком, и как бы у нас наблюдается пока что совпадение взглядов по большинству вопросов. Поэтому если будет происходить что-то, что я буду считать несоответствующим моим взглядам, они у меня не меняются 5 лет, это можно просмотреть мои эфиры, там, мои интервью, как бы, то я действительно выйду из этого процесса, и сам мой выход будет, скажем так, предупреждением и сигналом обществу о том, что происходит что-то не то.
Почули вас. Дуже дякуємо, пане Сергію, за коментарі. Спасибі, що змогли долучитися і прокоментувати своє призначення, свою участь у переговорах політичної підгрупи тристоронньої контактної групи із врегулювання ситуації на Донбасі. Нагадаю, Сергій Гармаш, журналіст, якого долучили до консультацій тристоронньої контактної групи. Знаємо, що от, за словами пана Сергія, вже сьогодні відбулося засідання. Ну і от, зокрема, там були принаймні як мінімум двоє представників переселенців, представників окупованих територій. Це, власне, він і ще один журналіст Денис Казанський. Ну і вони консультують, і з ними сторони матимуть погоджувати усі політичні ініціативи і методи, і схеми, і технології врегулювання ситуації. Ну і знаємо про те, що вже є люди призначені з боку російського також, введені в якості залучених осіб, консультантів, але то є люди, які з того боку лінії розмежування. Так, я додам, що окрім журналістів, яких ми зазначили, із Луганщини також є ще два представники, які увійшли у цю групу. Це Костянтин Ліпстер, травматолог, лікар і юрист, голова громадської організації «Луганське землянство» Володимир Горан. Я моніторила їхні сторінки в соцмережі, то якихось реакцій чи коментарів щодо їхнього призначення поки немає. Але якусь роль також вони там відіграють.